Оцінили мистецтво гривнею. В Кропивницькому напередодні Великодня відбувся благодійний аукціон. Влаштував його місцевий музей мистецтв. На торги організатори виставили 27 лотів – картини, дерев'яні статуетки та навіть коштовні прикраси. Скільки коштів за них виручили та на що витратять їх згодом, дізнавався Володимир Іванченко. Руде щастя, вечір біля моря та соняхи Ван Гога. Ці та ще два десятка інших творів мистецтва терпляче чекають своїх покупців. А ось ця рожева казковість власника вже знайшла. Зараз 17 тисяч. На покупку картини пан Тигран не пожалкував 17 тисяч гривень, але додому не забере. Вирішив подарувати подрузі. Вона дуже багато приділяє уваги не тільки жителям нашого міста, області, але дуже допомагає і щоденно це робить. Ірина такому дорогому презенту шокована. Каже, сума колосальна. І сама б вона такі великі гроші за картину не віддала. Тепер повішає її у себе в кімнаті. Переконана, картина ідеально впишеться в домашній інтер'єр. І колір, і така насиченість. Дуже яскрава, вона прям притягувала. Як перший раз побачила, вона прям мене до себе притягувала, звала мене, можна так сказати. Дар'я та її чоловік теж мають привід для радощів. Власну колекцію дерев'яних фігурок поповнили статуеткою янгола-охоронця. Під час торгів лот здорожчав аж в 10. Виріб жінці дістався за 3,5 тисячі гривень. Та грошей, каже, не шкода, бо ж вірить, що сакральна фігурка оберігатиме родину від лиха. Ми саме за цією статуеткою прийшли, тобто ми давно її завподобали собі, хотіли, і так вийшло, що вона була саме першою. Дуже раді і не шкода, оскільки ми колекціонуємо такі дерев'яні фігурки різного типу і націлились саме на неї. Благодійний аукціон – подія традиційна. Його напередодні Великодня в Кропивницькому проводять в 11. Головна його місія – допомогти якомога більше людей. Тому ми збираємо кошти на обладнання для лікарень. Так ми збирали для обласної дитячої лікарні, для обласного онкологічного диспансеру, для обласного шпиталю. І вже другий раз ми збираємо кошти для міської лікарні швидкої медичної допомоги. З молотка цього дня пішли 23 лоти. За них вирушили майже сотню тисяч гривень. На ці кошти придбають кардіодефібрилятор для міської лікарні швидкої медичної допомоги. Дефібрилятор – це те медичне обладнання, яке вкрай необхідне для лікарні. Воно використовується в невідкладних, так званих термінальних станах. І це прилад, який в прямому сенсі відновлює серцеву діяльність, тобто він повертає людину до життя. Ті лоти, на які покупців не знайшлося, організатори аукціону планують розпродати онлайн. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».